Штрафуватимуть безжально. Відсьогодні зросли штрафи за порушення правил дорожнього руху. Грошове покарання збільшили і для водіїв, і для пішоходів. Зокрема, значно зросли штрафи за кермування авто в нетверезому стані, перевищення швидкості та перехід дороги в невстановленому місці. Таким чином, розраховують законотворці, зможуть трохи зменшити статистику смертності на автошляхах. Торік у дорожньо-транспортних пригодах в Україні загинули більш як 3,5 тисячі людей, в області понад 300. Чи спонукатимуть нововведення до уважності водіїв і пішоходів, сьогодні перевіряли патрульні, у рейді побувала і знімальна група відкритого. Патрульні Дніпра озброїлися трукамами та вийшли на патрулювання. За кілька хвилин вже є перший порушник. Управління патрульної поліції вийшов лейтенант Кавалєренко, ведеться відеофіксація. Чоловік їхав зі швидкістю 95 кілометрів на годину. Це на 45 кілометрів більше, ніж дозволено на цій ділянці дороги. За це порушення водію доведеться викласти 340 гривень. Якби перевищив швидкість на 50 кілометрів і більше – 1700. Водій «Тойоти» погоджується сплатити штраф на місці. Відсьогодні не дотримуватися правил дорожнього руху стало дорожче. Штрафи зросли в рази. Сподіваємося, що ці цифри вже підвищить рівень безпеки на дорогах, тому що ми маємо дуже неприємні цифри. Так, щотижня близько сотні ДТП без потерпілих і ще 20-30 ДТП з потерпілими стається за 7 днів в місті Дніпро. Не пройшло 10 хвилин, знову порушник. Водій знову перевищує швидкість. Його зупиняють, однак він, побачивши телекамери, тікає. Утім, далеко втекти не вдалося. Водія зупинили та виписали штраф. Інспектор патрульної поліції Юрій Коваліренко каже, в аваріях, що стаються через недотримання швидкісного режиму, зазвичай найбільше постраждалих. Страшніші за водіїв-гонщиків можуть бути лише нетверезі. Тепер їх каратимуть кругленькими сумами, штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керувати авто на рік. Якщо водія спіймають на підпитку за кермом втретє, йому доведеться сплатити вже 51 тисячу та на 10 років забути про водійські права. За зміну з моїм напарником ми оформили 5 протоколів за статтею 130. 130 – це у нас керування транспортним засобом водієм, який знаходиться в п'яному вигляді. Від сьогодні 510 гривень штрафу доведеться викласти за непристебнуті ремені безпеки, відсутність шолому мотоцикліста, порушення правил переїзду, перехрест, зупинок, а також за проїзд на заборонений сигнал світлофора. Також сумою каратимуть за водіння автівки, що не зареєстрована або не перереєстрована в Україні. За порушення ПДР доведеться платити більше і пішоходам. Порушення правил пішоходам, порушення дорожнього руху пішоходами буде збільшення штраф, якщо раніше це було попередження або 51 гривня, сьогодні це 255 гривень. Пішоходи від таких ініціатив не в захваті, утім більшість розуміють їхню причину та розраховують, учасники руху стануть більш законослухняними. Чуть-чуть поможуть, платити не хочеться. Якщо вони не можуть зняти то з водителів, то з пішоходів вони штраф знімуть. Чаще всього я бачив, як вчився внизу робочий, там переход КТБ і в основному бабушки старенькі біжали на красний. В будь-якому випадку це світова практика, да, штрафувати. Вся Європа так живе, да, от я тільки оттуда, і дуже все це зарегулювано з одної сторони, да, з іншої сторони штрафи все-таки дисциплінують. Чи будуть штрафи дієвими, цікаво і патрульним Дніпра. Зараз же вони змушені констатувати. Торік на території Дніпра та дорогах, які обслуговують в області, сталося майже 700 ДТП з постраждалими за участі пішоходів. В аваріях загинули 116 людей, травмувалися 632. А загалом на території області у 2020-му зафіксували понад 12,5 тисяч ДТП. І це на 13% більше, ніж було роком раніше. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».